7 жовтня ми розповідали про вовка, що його спіймали ледь не в центрі Донецька та відправили на мешкання до притулку. Та доки матеріал готувався до ефіру, звір перегриз захисну сітку та втік. Він ще не знав, що його хазяйка саме у той час їхала забрати свого улюбленця додому. Спільні пошуки комунальників та власниці вовка закінчилися успішно. І біля 23-ї години звіра знайшли у Калінінському районі і повернули додому. За словами працівників притулку для тварин, вовк дійсно виріс у домашніх умовах. Його подарували мешканці Донецька зовсім маленьким. А втекла тварина, коли власники необережно забули закрити двері до будинку.